Ціни на електроенергію зросли. Згідно постанови 544 Кабінету міністрів, від 30 травня був встановлений новий тариф. Для населення ціна складає 2 гривні 64 копійки за кіловат-годину, незалежно від рівня споживання. Нічний тариф становить половину цієї вартості. Відповідно, за електроенергію, спожиту у червні, треба сплачувати за зазначеною ціною. Поточний тариф на електроенергію діятиме до кінця року. Щодо підприємців, то їхні ціни будуть далі формуватись на ринку електричної енергії. Це не підвищення по регіону Кіровоградської області, це підвищення по всій Україні. По-перше, це тариф дотаційний. Тому різницю між ринковим рівнем тарифу та оцим дотаційним держава повинна компенсувати. І наразі на фоні війни це все важче і важче робити. Це по-перше. А по-друге, потрібні кошти і бюджету, зокрема, для того, щоб ремонтувати, восстанавлювати ці пошкоджені лінії та інфраструктури внаслідок ракетних обстрілів.